Сьогодні в Черкасах загиблому Антону Моспану відкрили пам'ятну дошку на стіні 26-ї школи, яку він закінчив. Боєць 10-ї гірсько-стрілецької бригади загинув поблизу села Кримське Луганської області від кульового поранення в голову 15 жовтня 2018 року. Йому було 27. Яким запам'ятали хлопця педагоги, Ірина Філенко розкаже. Антон побачив мене ще здалеку. Така в його звичка була. Він як побачить, біжить і гукає: «Люба Михайлівна, добрий день!» Це дуже приємно. Не всі так діти роблять. Вчителька школи номер 26 Любов Гора тут працює 31 рік. Жінка була першою вчителькою хлопця, згадує останню зустріч із Антоном. Я зупинилася, ми зустрілися. Ну, веселий, щасливий. Він розповів саме своє велике бажання. Він купив собаку. Собаку хорошого, великого. Побажала йому всього-всього найкращого. Після того більше ми не бачились. Вчителька математики Ірина Дудник навчала хлопця з 5 по 11 клас. Жінка розповідає, Антона добре пам'ятає. Антона я пам'ятаю по одній простій причині, що, по-перше, я сама мешканка Юго-Западного району, Південно-Західного району. Тому я його пам'ятаю не просто як свого учня, а як дитину, яка тут виросла. Він сидів на середньому ряду на передостанній партії. Він міг дозволити зіпсувати настрій, зірвати урок, але зриви уроки були не злі, а так, ну що, посміялися. Всяке було. Це діти. В школі всяке буває. Кошти на відкриття пам'ятної дошки зібрали під час осіннього ярмарку, на якому школярі продавали солодощі, говорить директорка школи Галина Титаренко. Ми провели дари осені. Тобто дітки разом з батьками принесли різні овочі, фрукти, і ми провели таку ярмарку для своїх же діток. Зібрану суму ми використали вже для того, щоб замовити меморіальну дошку і оплатити її встановлення. Директорка додає, що ескіз та розміщену на дошці фотографії обирали із мамою загиблого бійця. Перед тим, як вшановувати пам'ять Антону, ми запросили маму до школи, узгодили з нею про те, яка буде ця дошка, яку фотографію вибрати на дошку і де її вона саме буде висіти на будівлі школи. Пам'ятну дошку розмістили поряд із пам'ятним знаком загиблому в АТО генерал-майору Момоту, який теж був учнем цієї школи. Мама загиблого бійця Вікторія Моспан говорить, погодилася на встановлення пам'ятного знаку, щоб учні щодня бачили ціну миру. Я пам'ятаю кожен день його життя. Як перший раз ми прийшли в школу, нас зустріла Любов Михайлівна Голуб. Він її дуже поважав, завжди згадував дуже хорошим словом. Думаю, що це дуже потрібно для молоді пам'ятати, щоб дивилися, якою ціною дається на мир. Кожен день вони вчаться, ходять в школу, щоб вони бачили це, як гинуть хлопці молоді, яке це горе страшне. Ви знаєте, показники шкільні не є показниками життєвими. Якщо б мені тоді задали питання, чи зможе він зробити якийсь вчинок добрий, або вчинок, який буде вартий життя, ви знаєте, я б тоді відповіла так. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.